щоб її попа трохи провалилася між твоєю рукою і животом. Так, так, класно. Угу. І тут теж саме правило. Якщо ти взяв її лівою рукою під низ, то ти тримаєш її праву ногу, значить ми даємо їй іграшку вправо. Угу. І для того, щоб це спрацювало як ні, зараз класно, з вашого правого все, ну, ви орієнтуєтеся на своє право. Угу. І тепер трохи її від себе від сторони. Попа залишається біля твого шлунку, а груди трохи відсторонні. Ну, трохи це трохи. Тому що, бачиш, ти трошки більше даєш, вона одразу виходить у літачок. Зовсім чуть-чуть. Ага. Так. Тань, тепер запропоную Соломії іграшку спочатку на рівні її носа, на рівні її очей спереду. Ага. І можеш, так, клас. Во. І відводь ще трошечки далі вправо.